Верховна Рада все-таки прийняла медичну реформу, запропоновану урядом. Ця реформа, а саме законопроект 6327, обмежить доступ людей до отримання якісних медичних послуг, потягне за собою скорочення медпрацівників та закриття лікарень і ФАПів. На цьому напередодні голосування неодноразово наголошували в Національному форумі охорони здоров'я медичні та пацієнтські організації. Досить терпіти це знущання над медичною галузю України. І ми з вами не побоялися виступити на захист не тільки нашої медичної галузі, але й всього народу України. Бо цей ганебний законопроект за номером 6327 є справжнім геноцидом народу України. Система охорони здоров'я знаходиться на грані колапсу. Ті реформи і ті сили, які прийшли, вони прийшли для того, щоб отримати реванш від того, що були відсторонені, відігнані. Повернулись назад в МОЗ корупційні схеми у міжнародних закупках, повернулись, скажімо, ще в більших масштабах, ніж були до цього часу. Ми для них раби. Понимаете вы это или нет? Они нас воспоминают только тогда, когда нам нужно идти на выборы, чтобы мы за них проголосовали. Никакого диалога не будет, только от нашей четкой жизненной позиции мы сможем победить. На форумі понад тисячі медиків та представників пацієнтських спільнот висловили недовіру виконуючій обов'язки міністра охорони здоров'я Уляні Супрун та прийняли концепцію нової національної медичної системи. Також учасники форуму підтримали альтернативні законопроекти 7065 і 2409А, які були розроблені Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» разом з депутатами з інших фракцій, головою парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ольгою Богомолець і тисячами експертів з усієї країни. Сьогодні вся територія України окупована невігласами, безморальними людьми, тими людьми, які хочуть наживатися на горі і біді людей. Деякі з таких людей сьогодні є при владі. Тому наше завдання – всіми силами консолідувати українське суспільство для того, щоб влада реально представляла інтереси людей. Перед голосуванням урядової реформи почути медиків та пацієнтів переконував народних обранців у Верховній Раді депутат фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль. Я знову ж таки наголошую на те, що ж закон 6327 не є ніякою медичною реформою. Ми говоримо про те, що ви забираєте сьогодні у громад ті кошти, які сплановуються на ФАП і амбулаторії. Сьогодні медична галузь, профспілки категорично зібралися на форум і не підтримують закон 6327. І ми вимагаємо, щоб ви поставили альтернативний закон, над яким працювала фракція «Батьківщина» разом з Богомолець, головою комітету, з іншими депутатами, поставили цей закон в зал як альтернативний. Проте, незважаючи на застереження медиків, 240 депутатів все-таки підтримали урядову реформу. Тепер, після ухвалення законопроекту, медичні та пацієнтські спільноти готуються до масових акцій протесту. Чергові заходи будуть більш радикальними, активними, і влада в кінці кінців почує, і ми будемо робити щасливими українців не в угоду кредиторам, а для народу України. Учасники Національного форуму охорони здоров'я додали, що вимагатимуть від президента не підписувати законопроект, який прийняла Верховна Рада. Якщо їх не почують, вони готуватимуть подання до Конституційного суду.